Спортивне підсилення місцевої команди. Футбольний клуб «Черкаський Дніпро» поповнився третім новобранцем. Ним став 27-річний воротар Максим Кучинський. Новачок – вихованець запорізького «Металургу». Футболіст встиг пограти за кіровоградську «Зірку», чернігівську «Десну», запорізький «Металург» та ФК «Полтава». У весняній частині сезону Максим Кучинський захищатиме вже черкаську команду. Нагадаю, нині у ФК «Черкаський Дніпро» розпочався навчально-тренувальний збір. Команда вже встигла відіграти три спарринги та не допустити жодної поразки.